Росія готує провокації на тимчасово окупованих територіях до Дня Незалежності України. Про це в етері телемарафону сказав голова Запорізької ОВА Іван Федоров. Нині окупанти поширюють фейки про можливі обстріли українськими військами цивільних об'єктів. Крім того, ворог на тимчасово окупованих територіях обмежує людей від інформації. Зокрема, росіяни вирішили підняти на 30% вартість інтернету, який і так працює неякісно. А тепер стане ще більш складно доступним. Свідчення про це є в тому, що на території Токмакума, Личанську ворог масово розганяє фейки про те, що українська сторона буде обстрілювати ці населені пункти. Всі розуміють, всі бачать, що жоден цивільний населений пункт не проводиться обстріл нашою українською армією. Але ворог таким чином намагається прикрити свої дії, які він хоче проводити під час святкування нашого Дня Незалежності. І таким чином намагається пояснити через свою пропаганду, що це буде робити українська армія. Друзі, нагадаю, РБК Україна проводить збір для 109-ї бригади. Хлопцям на передовій дуже потрібні FPV-дрони, аби нищити живу силу та техніку противника. Не будьте байдужими та долучайтеся до збору. Усі реквізити знайдете у описі під відео.